У Закарпатському народному музеї архітектури та побуту триває виставка «Вишиванка. Код нації». Представили чоловічі та жіночі сорочки долинян, гуцулів, бойків та лемків. Для кожної етнографічної групи характерні свої особливості. Наприклад, вбрання гуцулок. Оце в даному випадку жіночий костюм, він вирізняється і за кроєм, і в кольоровій гамі, і, звичайно, орнаментом. Полюбляють гуцули, в основному геометричний орнамент. Самі прослідковуємо на вишивках, на уставках, на таких широких заставочках, на жіночій сорочці. Це і хрестоподібні мотиви. А от для вбрання долинян характерні менш яскрава вишивка на чоловічих сорочках та геометричний орнамент. Кольорова гама теж більш стримана, в основному темно-бордовий, із чорним, із зеленим, такого більш приглушеного мотиву. Ці сорочки унікальні. Вони створені у кінці 19-го, на початку 20-го століття. Час прийшов, полотно не вічне, хоча їх дуже ревностно збирають, ну, ті бабусі, що ще мають якісь сорочки, зокрема в гірських районах, тримають дуже національний одяг ревностно, близько до тіла, до душі, а їх вже все менше, вони знищуються. Ви дивіться, інколи навіть сучасні майстри вишивки використовують, полотно знищилося. А лишилася ця вишивка. І хвала і честь тим майстрам, які вирізують навіть, чи оцю вишивку на рукавах, чи десь на манжетках. Це основні система вишивки, декорування сорочок. Виставка «Вишиванка. Код нації» приурочена до Дня Незалежності України. На цій виставці ми хотіли показати якраз красу, різноманіття традиційної народної вишивки, вишивки одягової, вишивки на сорочках, і показати те, що саме через її орнаментальні композиції, через колорит люди намагалися до певної міри кодувати свій рід, своє село, свій населений пункт. За особливими ознаками можна визначити не просто район чи село, а навіть куточок села, звідки походить носій відповідної сорочки. Також для кожного періоду характерна своя кольорова гамма. У середині 19-го, початку 20-го століття переважали в основному природні барвники, білий, чорний колір. Перші анілінові барвники, які з'являються масово на Закарпатті у продажі, це були червоний і синій, тому у вишивці цього періоду можемо бачити якраз червоно-синю або червоно-чорну кольорову гаму. Вже 20-40-ві роки вишивка стає поліхромною. Аналогічно проходила і еволюція орнаментальних композицій. Від простих ромбиково-крапкових мотивів до складних композицій рослинний орнамент почав поступово змінювати традиційний геометричний десь уже на початку 20-х років 20-го століття. Цьому сприяли поширення фабричної матерії, різних фабричних хусток, фартухів і так далі, на яких був набивний рослинний орнамент, із якого жінки собі перемальовували і перешивали відповідно орнаменти у ці рослинні на сорочки. Також виставку доповнили вишитими рушниками та подушками. Оглянути традиційне вбрання закарпатських етнографічних груп можна протягом 2 тижнів.